допомога. Повідомляємо, що в залі прильотів працює два інформаційні пункти для громадян України. Там можна отримати інформацію щодо правил перебування в Польщі, а також отримати допомогу. Unattended will be subject to a fine. Шановні пані та панове, звертаємося з проханням не залишати багаж без нагляду. Залишений багаж буде усунений. З метою вашої безпеки, будь ласка, повідомте інформацію про залишений багаж Службу безпеки аеропорту. Залишення багажу без нагляду карається штрафом. Thank you.
check our Skybar offer where you will find a great selection of alcoholic beverages.